ЗНО. Ці три літери точно зможуть розшифрувати всі випускники шкіл. І хоча до ЗНО-2022 ще начебто є час, але задуматись про цей екзаменаційний період вже треба. Тим більше, що цього року, на відміну від минулого, ЗНО потрібно здавати усім. На всі запитання про ЗНО відповідає Галина Сопарева, головний спеціаліст управління освіти. Учні, які закінчують 11 клас в цьому навчальному році, тобто мається на увазі 21-22 навчальному році, для того, щоб отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту, вони зобов'язані здати 4 предмети, які будуть зараховані як державна підсумкова атестація, і на підставі цього вони отримують документ. Що стосується зовнішнього незалежного оцінювання, то дана процедура варта для тих осіб, які хочуть вступати в вищі навчальні заклади, тому що на підставі отриманих сертифікатів і потім конкурсу вони вступають і отримують вищу освіту. Український центр оцінювання якості освіти на 22-й рік пропонує 13 тестувань. 13 тестувань, якщо говорити про наших випускників, то вони повинні будуть вибрати з категорії обов'язкових предметів – це українська мова або українська мова і література, і другий обов'язковий предмет – математика або математика рівня стандарту. Ці два предмети вони складають обов'язково. Друга група предметів – це обов'язково-вибіркових, тобто їм пропонується історія України і іноземна мова, ну, в нашому випадку це англійська мова. Вони вибирають або англійську мову, або історію України. І четвертий предмет уже на їх власний розсуд. Там є біологія, хімія, географія, та ж сама історія України. Якщо, наприклад, вони третім вибрали англійський, вони можуть четвертим вибрати історію України. Це 4 предмети є обов'язкових для отримання свідоцтва. І також п'ятий предмет вони можуть також вибрати, якщо їм це потрібно. І складання даних тестувань буде здійснюватися за державні кошти. Якщо вони захочуть складати 6, 7, 8 предмет, то це потрібно буде здійснювати за рахунок фізичних і юридичних осіб. Тобто 6, 7 тестування і так далі – це платні. На сьогодні будуть вже тестування. Раніше можна було потренуватись перед відповідним етапом у шкільному житті та проводили пробні ЗНО. Як цього року? Пробне ЗНО. Ми вже дали свою згоду на відкриття пункту пробного ЗНО в місті Славутичі. Тобто на пробне ЗНО учні будуть реєструватися самостійно. Реєстрація почнеться з 5 січня і буде тривати по 20 січня. Дана послуга буде платна. Вартість даної послуги буде визначено до 20 грудня. У минулому році ця вартість варіювала від 195 гривень до 255 гривень в різних областях. Тобто, зареєструвавшись на пробне ЗНО, учень приходить і приймає участь у пробному ЗНО. Мета, взагалі, для чого це проводиться? В першу чергу це проводиться для того, щоб ознайомитися з структурою і з послідовністю проведення ЗНО. На мету не ставиться перевірити знання, це, звичайно, можна, але в першу чергу для того, щоб людина ознайомилася з послідовністю проведення. Так, безпосередньо, да. В цьому році планується 2 дні проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Спочатку ми 19 березня пишемо українську мову і або українську мову і літературу, а 26 березня пишуться всі інші предмети. Після того, як вони виконують роботу, вони в своїх особистих кабінетах можуть навіть занести туди правильні варіанти, воно все це буде перевірено, і вони побачать свої результати. Тобто можна реально перевірити свої знання і не тільки відпрацювати технологію проходження ЗНО? Да, звичайно, можуть і перевірити, і вибрати. В день пробного тестування вони можуть прийняти участь тільки в одному тестуванні з певного якогось предмету. Тому варто, і я раджу як батькам, так і учням, пройти цю процедуру. А яка найпоширеніша помилка при складанні ЗНО? Саме ще головне, ми звертаємо увагу, як правило, наших 11-класників, правильно розподілити час. Тому що були різні прецеденти, коли дитина виконує роботу, але в неї не вистачає часу перенести це до чистовика. Чернетки на основній сесії ніхто не перевіряє, здаються тільки чисті бланки і все. І в результаті неправильно розподілили час і не змогли повністю відобразити свої результати. Деякі аспекти ЗНО, такі як час відповіді, кількість завдань, змінюються. А як цього року? На ЗНО-2022 є певні зміни. Ці зміни будуть стосуватися математики. Тобто в цьому тестуванні, в цьогорічному, так можна сказати, тестуванні, зменшено кількість завдань на 2. Тобто менше буде, чим в минулому році на 20. І зменшено кількість часу. Тобто
Учні, які виберуть математику рівня стандарту, вони будуть писати всього 2 години, а учні, які виберуть математику на рівні, на профільному рівні, вони будуть писати 3 години. І стосуватися зміни будуть такого предмета, як хімія. Зменшено кількість завдань, але час не зменшено. Тобто вони як писали 150 хвилин, так і будуть виконувати цю роботу протягом 150 хвилин, але на 2 задачі буде менше. Щороку батьки-випускники хвилюються і з надією чекають на рішення, з яких предметів можна провести ЗНО в нашому місті. Або про це ще говорити рано. Персонал, який ми маємо в місті, він належно професійний для того, щоб провести зовнішнє незалежне оцінювання пробне. Да, ми маємо досвід, ми маємо персонал, який підготовлений, але ми зіткнулися з такою проблемою, що кількість цього персоналу недостатня. Кількість недостатня, тому що є певні вимоги до персоналу основного складу, запас персоналу, відповідна кваліфікація потрібна. Тобто ми свою попередню згоду дали на формування пункту пробного ЗНО. Що стосується основної сесії, яка захопить травень і червень, тим більше, що ми будемо здійснювати ще освітній процес, і це досить складно забирати вчителів з цього освітнього процесу, то питання, чи буде на базі міста основна сесія, поки що відкрита. Про це ми можемо сказати десь після Нового року. У минулому році, в позаминулому році, коли в нас тут були пункти основної сесії, то українська мова і математика – це є обов'язкові предмети, на які йдуть всі. Йдуть всі. Якщо раніше був якийсь вибір, то зараз йдуть всі. І плюс у нас, крім наших випускників цьогорічних, додавали ще випускники попередніх років, плюс до нас підвозили дітей з навколишніх сіл. І фактично кількість осіб для того, щоб започаткував працювати пункт, буде достатня. Тобто головне на сьогодні питання – це проблема персоналу, з кількісного показника персоналу стоїть. Поки є час, ви можете звернутися до батьків-випускників. На що їм насамперед потрібно звернути увагу своїх дітей? До чого почати готуватись вже завтра? Я раджу в першу чергу звернутися і дуже відповідально віднестися до такого документа, як правила прийому для отримання освіти вищої, мається на увазі. На сьогодні розроблені нові правила прийому вступу до вищих закладів 2022. Тому ознайомтесь, будь ласка, з ними, тому що для кожної спеціальності є певний набір сертифікатів. І вже виходячи з цього, починаєте визначати, які предмети вам потрібно буде вибрати на ЗНО. Тому що коли в березні формується банк даних і формуються заявки, тоді дуже складно свідомо вибрати предмет і зареєструватися. Можна, звичайно, зробити зміни, але ж ви розумієте, в такому стані швидко все це зробити і правильно. Тим більше, що коли ми формуємо їхні замовлення, то прізвище, імена по батькові повинні повністю співпадати з тим, що ми зареєстрували на ЗНО і з базою документів про освіту. Тому що подання зараз документів здійснюється тільки в електронному варіанті. Найменша літера, яка була написана чи зроблена помилково, вона вже ідентифікує те, що дитина інша або людина інша. Тому якщо ми свідомо визначили, що нам потрібна вища освіта, спочатку потрібно ознайомитися, що від нас потрібно для того, щоб вступити туди. І ще варто відзначити, що на одну і ту ж саму спеціальність у різних інститутах та університетах можуть бути різні вимоги та сертифікати. Там можуть бути різні пріоритети. Там може бути третім предметом історія, а в іншому може бути третім предметом англійська мова. І відповідно, так як вони мають можливість складати 5 предметів, то є вибір, є раціонально, тобто виважено підійти до такого дуже серйозного рішення. Вибір професії. Вважаємо, що ми з вами провели перше пробне інтерв'ю на тему ЗНО-2022. А якщо у випускників з'явиться питання, то ми готові зустрітись і щось додаткове пояснити. Да, будь ласка, звертайтесь, якщо в управлінні освіти. Ні, в кожному закладі є адміністрація, є заступники, які курують дане питання. Вони мають багаторічний досвід роботи даним напрямком. Будь-які питання можна задати і зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, Київського регіонального центру. Там є контактні телефони, є адреси електронних
електронної пошти, куди можна звернутися, задати питання і отримати відповідь. Тільки не відкладайте до початку сесії. З 5 січня учні мають можливість зареєструватися на пробне ЗНО. Це вони роблять самі, тому що канікули будуть, ми так маємо надію. Годинник цьокає. І до 5 січня, дати, коли можна записуватись на пробне ЗНО, залишається зовсім небагато. А на сам кінець ще одне дуже популярне запитання у випускників минулих років. А шоколадку для покращення пам'яті, концентрації уваги на ЗНО можна брати? Ні, шоколадку брати не можна. Можна собі взяти тільки пляшку, води, прозору пляшку і більш нічого. Без маркировки, тобто прозору пляшку, ніяких етикеток не повинно бути. І канцелярські приналежності, тобто ручки чорного кольору, все. А чому чорного? Тільки чорного кольору, тому що частина бланків відкритого типу, вона перевіряється машиною. Тобто автоматично, і чорний колір, воно сприймається чіткіше і правильніше. На сьогодні це вся інформація, і хоча до перших іспитів ще півроку, але спробуйте вже завтра почати підготовку. Можливо, цього дня вам вистачить, щоб заробити додатковий бал на ЗНО 2022. І хай вам щастить!